Значення для провадження. Якщо у вас є сейфи. Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Відсьогодні стартує новий етап компенсації за зруйноване житло. Суми виплат так само визначають комісії на місцях. Послуга цифровізована, заявка подається в дії. Людина отримує сертифікат, з яким може підібрати собі нове житло. Це краски? Капец. Ну это просто капец. Мама, мы, короче, это, сидели сейчас, взрыв бомбанул, вот мы на горе вот тут посидели, и там вон взрыв огромный просто. Thank you.
那个车亮了灯，是不是车上有人呀？哎呀，就是有人。哎呦呵。 我操！